Коли Святий Микола з небес на землю йде, то кожний дім і школа, мов у бджіл гуде, там дітвора чекає на срібних янгулят, що із дорів безкраїх на землю загустять. Днем Миколая, щиро учнів вас вітаю, здійснення плодів усім бійцям бажаю, щоб вашу домівку ангел беріг, здоров'я і щастя поберіг. Святого Миколая, радості вам бажаю, нехай ангел вас завжди оберігає, у зимні дні усіх зігріває. Свято щастя та добра, в цей день бажаємо вам тепла. Хай здоров'я Миколай дарує, радість в сім'ях ваших панує. Мріям збутися бажаю, з днем Святого Миколая!